У Бельгії та Нідерландах цими вихідними прийшли масові протести проти карантину. Уряди європейських країн один за одним посилюють обмеження для нещеплених через різкий стрибок захворюваності. Люди палили автівки, кидали каміння в поліцію, а та відповідала водометами. Як у Європі вгамовують невдоволених, покаже кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко. Без масок на обличчях і впритул один до одного. На вулицях нідерландської столиці не проштовхнутися. Її заповнили противники антикоронавірусних обмежень. Ця політика спричиняє багато конфліктів між людьми і чимало воєн на мікро- і макрорівнях. Важливо, щоб вакциновані й невакциновані знову подружилися. Протести спалахнули на тлі часткового локдауну, запровадженого нідерландською владою. Крамниці і ресторани закриваються раніше, а без ковід-сертифікатів не потрапити до громадських закладів. Це давно практикують, приміром, у Франції. І цей досвід через сплеск інфекції повторюють донедавна лояльні Нідерланди. Тисячі місцевих відповіли масовими акціями, які цими вихідними вилилися в сутички з поліцією. Демонстранти зривали петарди і підпалювали автівки. Антикарантинний хаос, який нідерландська влада назвала оргією насилля, охопив чимало міст країни, завершившись пораненнями і затриманнями. Ці настрої перекинулися і на сусідню Бельгію, де маски віднині мають носити всі, кому виповнилося 10, а більшість офісів переходять на 4-денний робочий тиждень. Якщо ми хочемо уникнути локдауну, маємо брати відповідальність. І ми не проти один одного. Суть не в тому, що компанії налаштовані проти шкіл або ж молодь проти літніх. Суперечності не допоможуть. Борімося разом. Утім, понад 35 тисяч бельгійців вирішили боротися проти обмежень. Саме стільки, за підрахунками місцевої влади, напередодні вийшло на вулиці Брюсселя. Хай поважають думку декотрих із нас. Ми не хочемо вакцинуватися. І не треба нічого пояснювати. Це наше право. Хода спершу була мирною, та невдовзі в поліцейських полетіло каміння і шматки асфальту. Демонстранти жбурляли також димові шашки і підпалювали сміттєві баки. Усі купи диму і купа небезпечного сміття. По всіх вулиці Брюсселя після акції антивакцинаторів враче нагадують поле бою. І це всього за кількадесят метрів від ключових європейських інституцій. Не були мирними цими вихідними акції проти обмежень і в Австрії. На них, щоправда, не прийшов один із організаторів. Хворіє на коронавірус. Через спалах інфекції від лютого 2022-го вакцинація там обов'язкова для всіх. А взагалі обмеження нині посилюють по всій Європі. Та в більшості країн вони стосуються передусім невакцинованих. Зоряна Степаненко, Радіо Свобода, спеціально для Вікна Новини, СТБ.